У Дніпрі відбувся всеукраїнський турнір з комбат-дзюдзюцу. Змагання тривали 2 дні і зібрали найкращих представників цього східного єдиноборства. Видовищними були виступи юніорів, які бачила і наша знімальна група. Подробиці у сюжеті. Його використовують у тренуваннях українські спецпризначенці, а для юних спортсменів це просто один з найцікавіших видів східних єдиноборств. Всеукраїнський турнір у Дніпрі організували, аби визначити, яка школа дзюдзюцу найсильніша в Україні. Категорія 12-13 у нас переходяща, тобто вони і борються, і б'ються. Що дає ребятам право вибору, тобто розуміння в житті, чого вони хочуть більше достичь. Тобто і боротьба, і ударна техніка, ну і коли це все об'єднається в єдину спільну техніку комбат-джиу-джитсу. Улітку наша збірна виграла перше командне місце на чемпіонаті світу у Хорватії. Титул чемпіона завоювали 8 атлетів. Такий рівень необхідно доводити і на внутрішніх змаганнях. Українська збірна – одна з лідерів в світі. А як так виходить? Ну, у нас хороші бойці, хороші тренера і крепкий дух. Для самозащити будь-який чоловік може використовувати. Для постановки характера, духа. Ну, я вважаю, що один із лучших видів спорту. Виграти медалі, а також завоювати путівку на чемпіонат України. Один з найвідповідальніших стартів. Вдалим турнір вийшов для дніпрянина Степана Слєпова і Данила Костецького з Запоріжжя. Я люблю робити проходи в ноги, а потім переводити в удержання, там, як вийде, удишаючі чи там болевые. Перед боєм були небольші хвилювання. Потом, когда вышел соперник, я понял, что я могу победить вполне. Взял, просто победил, все.